У літніх Олімпійських іграх, які триватимуть з 26 липня по 11 серпня у Франції, візьмуть участь 206 націй. 10,5 тисяч спортсменів змагатимуться у 32 олімпійських видах спорту. Ось такі красномовні цифри навів Парижський медіа-центр Олімпіади. Напередодні цієї великої спортивної події ми вирішили зустрітися з Сергієм Нагорним. Він олімпійський чемпіон з веслування на байдарках 1976 року у Монреалі в Канаді. Людина, яка розвиває ветеранський спорт на Хмельниччині. Доброго дня, Сергію. Добрий день. Скажіть, будь ласка, за Олімпіадою слідкуватимете? Обов'язково. Яким видам спорту ви надаєте перевагу? Ви знаєте, що Олімпійські ігри... Ви знаєте, Олімпійські ігри – це таке дійство, під час якого хочеться побачити усі види спорту. Це правда, тому що воно так захоплює. Звісно, веслуванню я надаю перевагу, але буду дивитися усі за можливості. Буде можливість. Скажіть, будь ласка, як взагалі веслування розвивається в Україні, на Хмельниччині, зокрема? Якщо так взяти... Наразі були роки і більш успішніші у виступах наших байдарочників та каноїстів. Цьогоріч трохи гірше. В цьому році чуть-чуть похуже. Дівчата наші не потрапили на Олімпіаду, хоча мали б. Мали шанси, але відбір не пройшли. Зокрема, якщо в середньому по Україні взяти, то так непогано. У десяточку входимо. В такому разі я хочу запитати вас відносно, знову ж таки, веслувального спорту в світі. Яка команда найпотужніша? Україна в середньому за Олімпіаду виборювала 1-2 золотих медалі. Одесит, наш каноїст, виграв останню Олімпіаду. І в призерах була наша дівчинка. Це гарний результат. А найпотужніша команда світова? Світова? Зараз багато країн. Нова Зеландія, китайці, потім німці і канадці. Чому ми не в перших позиціях? Бази, фінансування. Це найголовніші аргументи виходить. У нас люди хороші, але умови не ті, звісно. І фінансування, а зараз ще й війна. Так це взагалі вже. Хто представлятиме Хмельниччину на Олімпіаді в Парижі? Хмельниччину буде Марина, наша Бех-Романчук. Буде виступати з чоловіком Михайлом Романчуком. Подружня пара. Марина потрійний стрибок буде виконувати, а він плавець. 800 і 1,5 кілометра буде плисти. В кого є шанси? Я гадаю, що в нього є шансів більше. Це спорт, але гадаю, що медаль він повинен принести нам. Олімпійський чемпіон може бути, так, цього року? Може. Представник Хмельниччини? Так. Ми сподіваємось на це, віримо в це. Найголовніше, щоб була віра. Буде віра, все буде. Президент Франції Еммануель Макрон, він буквально нещодавно запропонував ввести олімпійське перемир'я взагалі в світі, де ведуться якісь воєнні конфлікти, і, зокрема, російсько-українська війна, яка йде на території нашої держави. Ми знаємо відповідь Путіна, того самого, який говорив про те, що не потрібно заполітизовувати спорт. Ну і нашого президента Зеленського. Відповідь, що довіри Росії немає ніякої. А що би ви відповіли? По-перше, спорт – це завжди була політика. Ще президент Кеннеді говорив, що політику будуть робити польоти в космос і золоті медалі на Олімпійських іграх. Ми в такій ситуації, що нам не можна зупинятися воювати. Росія тільки й чекає якогось перепочинку, аби знову збільшити сили і знову вбивати наших людей, військових. Тому нам це не підходить. Нам не підходять. Ваш син служить? Так. Він пішов майже з початку війни. Якщо можна, розкажіть про нього трошки, те, що можливо. Син в березні 22-го року пішов. Сказав, що я хочу йти. Я кажу, правильно, тому що хто ж піде? Я пішов би, але вже по віку не підходжу туди. Я одного разу прийшов у військкомат, відправили додому. Другий раз пішов у військкомат, знову відправили. Точніше, навіть посадили в автобус. Привезли до Львова, звідти назад повернули, привезли. Потім в Кам'янець повезли, знову розвернули назад. Я вже у військкоматі попросив, щоб взяли його. Спочатку був
Спочатку це були саушки. Це самохідна артилерійська установка. Потім ці саушки зламались, знарядів не було. В піхоту відправили його. 20 місяців він був на нулі. Це Роботино. Вони брали Роботино. Під Роботино вони брали Роботино. Контузію отримав. Контузію отримав і згодом операцію робили. А зараз він служить в ТЦК, тут у нас. 20 місяців він там пробув. Страшно. З роти залишилось 5 людей лише. З роти залишилося 5 чоловік, всього виходить. Був період, коли ви готові були продати свої медалі, олімпійську золоту і срібну, яку ви також отримали тоді в Канаді, та? Аби придбати 2 дрони для роти свого сина. Розкажіть цю історію. Я зв'язався з частиною, і служив. Я зв'язався з частиною, де служив син. Це 65-та бригада. І попросили, що мавіки їм потрібні були. Так, Мавік 3. І мене попросили, що мавіки їм потрібні. Мавік 3. Вони десь коштували в доларовому еквіваленті по 3100 доларів. 3100 где-то так, це от тисяч доларів він сказав. Таких грошей у мене не було. Я вирішив продати свої медалі. Думаю, ті медалі будуть висіти, а так хоча б буде якась користь. Хоча я розумів, що ці мавіки такий самий розхідний матеріал, як і усе решта. Ну, тим не менше, я зробив таке об'явлення. Але тим не менше я зробив таке оголошення. А голова ОВА, тоді він ще був заступником, Тюрін Сергій. Ми були з дитинства трохи знайомі, почув про це і говорить. Сергію Вікторовичу, прийдіть до мене, є розмова. Є розговор. А я вже почав гроші збирати. Ось, каже, ти давай один дрон купиш, а один ми тобі. Якраз вони мали отримати ці дрони. Якраз вони повинні були отримати ці дрони. Говорить, даємо тобі один дрон, все, значить. Даємо тобі один дрон. Я кажу, добре. А гроші я ще збирав. А потім телефонує і каже, давай другий дрон ми теж тобі дамо. Дзвонить, говорить, давай, другий дрон ми теж даємо. У мене, виходить, сума денег залишається. Я цю суму денег покупаю, джипа туди, ще в часть. У мене залишається сума грошей. Я на ці гроші купляю їм джип туди, і ще частина – це пригнали з Німеччини авто. Запакували їжею усім необхідним. І знайомі хлопці завезли її туди на Запоріжжя. Запорожжя. Медалі залишились у вас? Так. Медалі вдома. Підуть в музей, мабуть. Коли почалося широкомасштабне вторгнення Росії в Україну, для вас, як і для нас усіх, це було дуже великим шоком. Шок був, звісно. Але ви також намагалися хоч якось донести правду і хоч якось звернутися до тих людей, які проживають в Росії, яких ви добре знали, які також були у складі збірної СРСР, і ви до них звернулися. Чому ви прийняли таке рішення і що саме ви хотіли отримати? Я лично був наївним чоловіком. Я особисто був наївним чоловіком, тому що я не знав, що це така нація зомбована, що з ними ще можна якось розмовляти про щось таке. Я Нагорний Сергій, чемпіон 21-х Олімпійських ігор. Ці ігри я виграв з білорусом Володимиром Романовським, якого, на жаль, вже немає серед нас. Ми були однією командою. Ми їли з однієї тарілки. Ми приносили перемоги для нашої країни, спільної. А зараз білоруси та росіяни ракетами, танками знищують мою країну. Люди, схаменіться! Зупиніть війну! Зупиніть! Що ви робите? Ця війна вб'є не тільки нас. Вона знищить в першу чергу й вас. Слава Україні! Вони вважають, що вони все правильно зробили, інакше ми на них напали б. Але це ще з 2014 року почалось. Тоді це все пропустили. НАТО пропустило, цей Запад весь пропустило. НАТО пропустило, цей Захід весь пропустив. Якби ті санкції почалися після Криму, тоді, можливо, і по-інакшому усе було б. В мене там друзі були, звичайно, багато в Москві. Зараз же нікого немає. Ні друзів, ні родичів. Там на Уралі багато родичів було, тому що мати у мене сама з Уралу виходить. І по маминій лінії усі звідти йдуть. Це просто розірвані зв'язки вже, все. Зовсім ніяких контактів. Навіть з веслувальниками, з усіма. Але ви звернулися до них зі зверненням? Так. Що саме ви їм говорили і на що сподівалися? Давив на людські почуття. Якесь людське розуміння, що так не можна робити. Але це все дарма. Це в перші дні. А потім я зрозумів, що усі ці звернення, все це ні до кого не доходить. Там білорусів ще чіпляло тих, кого знав. То ті так з нами були, душею зі мною були, а росіяни то ні.
то все вже кончені. То все вже кончене. Олімпійські ігри – це майданчик не тільки для того, щоб показати якісь свої здобутки в тому чи іншому. Але ж це в першу чергу. Звичайно. Але це от для нас зараз. Це також майданчик для того, щоб розповісти про свою країну. Так, так. Розповісти про ту біду, яка у нас зараз є. Розповісти про той геноцид, який робить Росія з українською нацією. Що би ви зараз побажали і які настанови, можливо, дали нашій збірній, нашим спортсменам? Ну, саме головне це найголовніше це перемога. Перемога, перемога і ще раз перемога. Якщо буде перемога, то буде більше уваги і інформації, більше буде надходити. А якщо будуть займати останні місця і не потраплять в фінал, то це буде якось так собі. Тут головне, хто переможе, на того і дивляться, і того слухають. Тому бажаю всім вдалого виступу. Сергію, дякую вам за розмову.